Вона молода, хоча має давній родовід. На неї чекали 5 років, а ухвалили за одну ніч. Українській Конституції виповнилося 25 років. День народження основного закону – офіційне свято в Україні. І від самого ранку тривають урочистості, хоча насправді нинішня Конституція вже друга в історії нашої країни. Першу понад 3 століття тому написав гетьман Пилип Орлик. Тому саме до його пам'ятника в столиці зазвичай покладають квіти цього дня. Не став винятком і нині. Нинішній рік автора основного закону редакції 1710 року вшанували президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр та чиновники різних років. Були серед них і ті, хто ухвалював Конституцію 28 червня 1996-го. Чому для її затвердження знадобилася ціла ніч? Що змусило тодішніх нардепів усе ж таки проголосувати? За? Та коли Україна вперше за 311 років побачить оригінал Конституції Пилипа Орлика? Про все розкаже Ксенія Барвіненко. Київ, 10 ранку, площа Конституції. На сходах стоять депутати різних скликань. Все, як тієї п'ятниці, 25 років тому. Так само депутати другого скликання вишикувалися для спільного фото. Щойно ухвалили основний закон України. В той час, коли переповнювало щастя, розуміння того, що все, процес юридичного оформлення держави, фактом ухвалення Конституції завершений, хоч ми були безмежно втомлені, бо не спала ніч. Проект Конституції України депутати розглядали понад добу. 27 годин без перерв та відпочинку. Обранці обговорювали головний закон України. Дуже величезна напруга, дуже величезна відповідальність. Ми розуміли, що якщо цього не станеться, то або ми не будемо мати демократичної конституції, або не буде держави Україна. Тож, коли приступили до розгляду поправок до проекту Конституції, відступати було нікуди. У адміністрації президента сидів Горбулін біля телефона, а у ложі Верховної Ради сидів віце-прем'єр з Конституції. Це дикунство з точки зору юриспруденції. Олександр Ємець. От стаття ставиться на голосування, Горбулін дзвонить, не можна голосувати. І він хитає головою, і залежні від нього депутати не голосують. Ми зробили так, що цей телефон поламався. Гальмувало розгляд головного закону ще й протистояння всередині парламенту. Все сталося під час обговорення статті про державні символи. Обранці просто не могли зібрати 300 необхідних голосів. І врешті пішли на компроміс, змінивши статус Криму. У цьому проєкті Конституції Кримська автономія, вона так і називалася, Кримська автономія. На рівні звичайнісінької області, ну, дуже вже вимагали кримські депутати дати їй статус автономної республіки. І ми вимушені були піти на оцей страшний компроміс, хоч розуміли тоді, що рано чи пізно, заклавши оту бомбу сповільненої дії, вона прийде час, її легко буде підірвати. Що і ми маємо вже, так мовити, 8-й рік війни і 8-й рік анексії. Врешті документ підтримали 315 народних депутатів. Тоді, чверть століття тому, на історичне голосування прийшов і тодішній президент України Леонід Кучма. Сьогодні ж згадує про уроки конституційного творення. Чверть століття конституційного творення дали нам багато важливих уроків. Хочу наголосити на одному з них. Конституція повинна захищати суспільство та громадян. Але бувають моменти, коли суспільство та громадяни мають захистити Конституцію. Треба пам'ятати про це. Це не означає, що Конституція має бути недоторканою. Вона має розвиватись, досконалюватись. Її можна і треба міняти за вимогами часу. Але робити це треба виключно в життєвих інтересах українського народу. Я бажаю, щоб у цьому залі завжди була непохитна монолітна більшість, але не партійна, а державницька. Щоб тут була одностайність, коли йдеться про захист національних інтересів України, життєвих потреб нашого народу і нашої Конституції. Нині головний закон України вважають одним з найкращих і найдемократичніших у світі. На честь 25-ї річниці його ухвалення Швеція передасть нам 3 копії Конституції гетьмана Пилипа Орлика. Яку називають першою писемною Конституцією Європи.
переважна більшість з нас ніколи не бачила її вживу. Не бачила частинки своєї історії і своєї спадщини. Більш того, за 311 років Конституція Пилипа Орлика жодного разу не була вдома, на батьківщині. Національний архів Швеції передав Україні 3 копії Конституції Пилипа Орлика. До 30-ї річниці нашої незалежності вперше за 311 років до України потрапить оригінал Конституції Пилипа Орлика. А ще президент вніс до парламенту законопроект про великий герб України, який за всі роки незалежності так і не затвердили. Документ визначили як невідкладний, а відтак парламент має його розглянути найближчим часом. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».